Історія вулиць, географія міста, література, мистецтво, інфраструктура Тернополя – це лише частина тем, які у підготовці до альтернативної олімпіади дослідили допитливі десятикласники. Альтернативна тернополезнавча олімпіада у всьому незвична. Зареєструватися на участь можна було через соцмережі. У лютому в різних школах Тернополя тривали відбіркові конкурси. У фіналі в поєдинку зійшлись 10 школярів. Один із них – учень 10-ї школи Богдан Кривий. Хлопець вчиться на відмінно, претендує на золоту медаль у навчанні. Тож будь-які олімпіади для нього не новинка. Богдан звик захищати честь школи з різних предметів. Проте бере участь у такій альтернативній олімпіаді вперше. Тут не просто питання з якогось одного предмету, а в загальному про місто. І це не в письмовому варіанті, а в усному. Ну, найцікавіше, на мою думку, це. Мені в школі вчителі дали книжки різні про Тернопіль. Також в інтернеті я відкривав різні статті, дивився різні цікаві факти про Тернопіль, про історію міста, ну, таке інше. Багато різних цікавих фактів відкрив для себе, яких не знав до цього часу. Альтернативну олімпіаду провели усно, відкрито та демократично. Усі завдання були спрямовані не лише на перевірку фактичних знань, а й на логіку. За своїх учнів, друзів, однокласників вболівальники приїхали з усього міста. Я сьогодні присутній в першу чергу тому, що вболіваю за своїх учнів, які є фіналістами. І віддаю перевагу цій, як кажуть, олімпіаді альтернативному виду, саме тому, що все відбувається на очах дітей. Тобто вони можуть оцінити і як себе поводить журі, як воно оцінює, як себе ведуть учасники. Ну і саме головне, що це плюс в дітей виникає бажання показати себе. Нелегкою була робота і для журі конкурсу. Десятикласники щоразу дивували своїми знаннями та ерудицією. Фіналісти – представники різних закладів. Закладів нового типу перемагають і звичайні загальноосвітні заклади. Приємно, що діти готувалися, діти знають матеріал, діти цікавляться. Перемогла у альтернативній тернополезнавчій олімпіаді Анастасія Брик, учениця української гімназії. Дівчина, окрім позитивних вражень від конкурсу, отримала ще й грошову винагороду – 1500 гривень. Як витратить виграш, Анастасія поки що не знає. Проте каже, участь у подібних заходах братиме. Це дуже цікаво, адже ми дізнаємося про наше місто, в якому ми живемо, ми самі створюємо його історію, про вулиці, інфраструктуру, освіту Тернополя, і це потрібно знати кожному. В п'ятому турі конкурсу ми відповідали на питання, як змінити Тернопіль, і, можливо, я буду брати участь у подібних проєктах.